Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Что сталося, Симоньян? В итоге потеряла ребенка от этих переживаний, а эти твари знали, что я беременна. ЗСУ уже близко. Соловьев и компания переживают за оккупованные территории на Запорожье и погрожают затопить Киев. Как только начнется там их попытка наступа, мы, например, взорвем Киевскую дамбу и затопим нахрен Киев со всеми окрестностями. Ну. Аскабеева, в истерике. Натовцы. Складывается полное ощущение, выводов никаких не сделали из наших действий. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Симоньян у великій депресії згадала про свою трагедію і у всьому звинувачує російську опозицію. Как 3 года назад, когда я была беременна своим 4-м ребенком, вся эта навальняцкая туса травила меня со всех сторон, вывалив персональные данные мои, но только что не до номера моего бюстгальтера, в итоге потеряла ребенка от этих переживаний. А эти твари знали, что я беременна. И я просила не трогать меня, пока я беременна. Теперь Маргарита мститься и шукает врагов. Каже, має компромат на Дар'ю Трєпову, яку звинувачують у вбивстві воєнкора Татарського. Понятно, что это Украина. Другое дело, что девочка-то наша, доморощенная. У меня есть персональные данные этой твари, убийцы. Много-много-много чего. И я хотела их публиковать, а юристы мне говорят, нет, нельзя это публиковать, потому что я тогда могу попасть под уголовное дело. Але Симоньян ніяк не вгамується. Язик так чешеться. Вот студентка-недоучка, которая то ли феминистка, то ли неудавшаяся порноактриса, потому что я совершенно не понимаю, как можно быть одновременно феминисткой и постить собственноручно свои полуголые фоточки в полупорно-позах. Ну, в цій пікантній темі тобі, Симоньяшо, рівних немає. Не треба так панікувати. Ми знаємо, що ти в ній гуру. Соловйов так боїться українського наступу, що готовий на все. Путінський шут погрожує Київ затопити. Ну, я ще надіюсь, що як тільки почнеться там їх попытка наступу, ми, наприклад, взорвемо Київську дамбу і затопимо нахрен Київ со всеми окрестностями. Ну, тоже сильно помогает. Разрушает логистические пути. Його гість теж не промах. Каже, це не обговорюється. Церква таке вже передбачила. Кстати, старцы, значит, православные как раз и говорили, что если будет захвачена, значит, обитель основная в Киеве, то возможно наводнение. Поэтому эти такие события уже были предрешены. Аго, вгляньте на себе. У вас села затоплені водою повністю. А ви про нас та й про нас без кінця торочите. Ось він, справжній Путін, а не той, що в Маріуполі був. Диктатор зганьбився на зустрічі з іноземними послами. По-перше, тримався від них за кілометр. Між ними людьми у залі просто прірва була. А по-друге, вони не оцінили його геніальної промови і не нагородили Путіна бажаними оплесками, що опустило терориста нижче плінтусу. В смислі, я желаю вам всяческих успехов. Благодарю вас за внимание. Все. А ось найнезручніший момент. Іноземні дипломати думають, що бункерний до них підійде. Поспілкуватися. І стоять. Не розходяться. Довелось Путіну пояснити ще раз, що все, забирайтесь геть. Не підійду я до вас, боюсь. На этом, к сожалению, церемония у нас заканчивается, потому что санитарные ограничения до сих пор действуют. Нам не удастся с вами поговорить лично, но в ходе вашей работы, уверен, такая возможность еще неоднократно представится. Всего вам самого доброго. Благодарю вас. Все хорошо. All the best. Дипломати ще матимуть зустрічі у Кремлі, правильно. Але вже не з тобою. Про що можна говорити з вбивцею? Пропагандисти на болотах здуріли вкрай. Вони звикли шукати крізь не лише змови, яких немає, а й загадкові співпадіння. Не уминула ця традиція і Татарського. Ще, кстати, 11 мая – це День Незалежності ДНР. Тобто там взагалі співпадіння. Опять кое-что, же, и опять мученик же, да? Максим, и День независимости мученической ДНР.
и 40 дней мучеников Максимов и Мину. Это новые святые рождаются. Та Росія суть сильні муки, беріть вище. Тільки от наші землі не чіпайте, моліться на своїх терористів, у вас їх вистачає. Вот и есть русская святость. Вот почему они выбирают именно таких людей? Ну, да. Самое главное, я хотел сказать, чем помочь, это молиться. Вот просто молиться за Максима. У Скабєєва істерика. Путін їхню матушку Росію від розширення НАТО захищає. Купу народу в Україні угрохав, і який результат? Фінляндія в НАТО. НАТОвці складаються повне відчуття, виводів ніяких не зробили з наших дій. Я маю в виду початок спеціальної воєнної операції на Україні. З сьогоднішнього дня плюс 1340 кілометрів границь з НАТО. Я... Сейчас имею в виду, разумеется, вступление в Финляндию в Североатлантический альянс, как будто бы совсем ничего не бояться. Помічник Кадирова ЛТ Алаудінов не розгубився і заспокоїв істерику, що все буде чікі-пукі. НАТО – це хищническая организация, по суті, которая поглотила огромное количество государств. То есть эти государства сегодня, по сути, являются, наверное, рабами этого блока НАТО. Естественно, Россия на сегодняшний день в этом мире является самым лаковым куском для этого блока НАТО. Могу с уверенностью сказать, что Россия в этой битве выиграет, потому что мы находимся на стороне Бога, а Бог находится на стороне России. А щоб Скабєєва ще й залишила йому свій номерочок, брехун полив її вуха медом. Ця війна завершиться, блок НАТО, він перестане существувати, в такому форматі і Америка, і ті государства, які є її сателітами. Одне лише сказав точно, єдине, що говорити треба впевненіше. Тому сьогодні йде битва не на життя, а на смерть. Ми в кінцевому ітогі, звісно, можемо перестати существувати як государство і як ідентичність. У Соловйова зараз одна тема – наступ ЗСУ. Йому з товаришами дуже тривожно за Запоріжжя, за окуповані території. Сьогодні там смотрю, читаю, як-то тривожно на Запоріжжі. Так, звісно, тривожно. Я соглашусь і з вами, і з Ігорем по поводу того, що враг готов, ну, хто би що не говорив, да? Тобто вони просто ждуть відмашки. Ох, і недооцінили ви тих, на кого напали. Чи не так? Тих, кого йшли зброєю, визволяти. Количество техніки, і бронетехніки, і тяжелої артилерії, РСЗО, ну, воно вже там, ну, більше, ніж коли-либо було. Да? Причому поставки йдуть, неважно чого, там, американського, І гораздо більше, ніж офіційно заявлено, кстати. Совершенно верно. У нас всього вистачить, аби світ забув, що таке Росія. Вам не варто хвилюватися. Під роздачу потрапив навіть Лукашенко. Один з кремлівських пропагандистів наважився розтолкувати колегам недоумкам, що ж таке той збіднений уран і хто такий насправді їхній друг у вусані Лукашенко. Обідньонний уран, дорогі товариші, абсолютно не радіоактивен вообще. Это ізотоп урана 238. У нього період полураспада несколько мільярдів лет. От Ваня більш радіоактивен, чим кусок урана. Побліднілі ведучі не знали, як заткнути цього гостя, що напився хороброї води. Петро Лукашенко, товариші дорогі, ви що, Борис Борисович? Я йому не то, що ядерне оружие. Он первый, когда вот здесь будет кризис или смута в России, первый побежит с нашим ядерным оружием. Давайте жалобу. Первый побежит. Первый побежит. У вас какой... І знаєте, що прилетіло йому у відповідь? Запрошення в окопи. Лукашенко, ви здесь, а чого ви не напротив? Вот так вот, как только есть проблема. Почему вы не в Донбассе? Вы, по-моему, не кандидат, а хамло просто. Так. Так. В либеральном обличии. Вот так вот лекция об объединенном уране закончилась переходом на цель. Об объединенном интеллекте, как минимум одного из спорящих. В Білгородській області, селі Нова та Волжанка Шебекінського району, паніка. Люди позалазили у підвали і ридають. Ми сидимо з сім'єю в підвалі, тому що нас там обстрілюють. Алло, мам, ми в підвалі сидимо. Мам, ти не переживай. Ніхто нічого не підприймає. А що таке, дівчата? Що у вас трапилось? Навіщо ви себе бомбите? Дом посікло, у нас пожар во дворі. Стекла повибиті. Ми дзвоним в службу, ніхто не хоче нічого зробити. Должны нас забрати на броневик. Ніхто вас не забере, у Росії живете. Мам,